Тим часом очільники держав та урядів Євросоюзу йдуть на більш радикальні дії щодо посилення тиску на самопроголошеного президента Олександра Лукашенка через інцидент з аварійною посадкою літака Ryanair. Окрім закликів до звільнення Романа Протасевича, низка країн ЄС заявили про припинення авіасполучення з Білоруссю. Більше розкажемо у сюжеті. Інцидент з аварійною посадкою літака Ryanair в Білорусі викликав шквал осуду світової спільноти. Напередодні відбулося засідання Європейської ради щодо захоплення авіалайнера та арешту одного з пасажирів – опозиційного блогера Романа Протасевича. Окрім вимоги до самопроголошеного президента країни Олександра Лукашенка терміново звільнити блогера, лідери ЄС вирішили піти на більш радикальні дії та планують розширити санкції проти представників білоруського режиму. Це напад на демократію, це наступ на свободу слова і це атака на загальноєвропейський суверенітет. Ця обурлива поведінка не може залишатись без відповіді. Єврокомісія прийняла рішення проведення нових додаткових санкцій щодо фізичних осіб, які були причетні до викрадення. Обмежувальні заходи, які будуть введені, торкнуться і компаній, а також суб'єктів білоруської економіки. Санкції щодо винних в інциденті з лайнером анонсував і президент США Джо Байден. Про це йдеться у його зверненні, оприлюдненому на сайті Білого Дому. Цей епатажний інцидент і відео, яке, як видається, зробив Протасевич під примусом, є ганебним нападом як на політичну незгоду, так і на свободу преси. США приєднується до країн усього світу, вимагаючи його звільнення, а також звільнення сотень політичних в'язнів, яких несправедливо утримує режим Лукашенко. Я приєднуюсь до багатьох закликів до міжнародного розслідування, щоб з'ясувати повні факти справи. Додатково лідери країн-членів ЄС вирішили заборонити польоти літаків країн Євросоюзу над Білоруссю, а також припинити авіасполучення. Першими про рішення закрити повітряні кордони повідомила Литва. Литва вимагає безкомпромісної реакції міжнародного співтовариства. Повітряний простір Білорусі небезпечний для всіх. І в ЄС повинні вжити ефективних заходів для захисту людей, яким загрожує неадекватна дія режиму. Ми будемо працювати над закриттям повітряного простору Білорусі до міжнародних рейсів. Про закриття авіакордонів заявила і Україна. Відповідне рішення ухвалив уряд. Посольство Білорусі вже відреагувало та скерувало до нашого МЗС ноту протесту. А тим часом президент Ради ІКАО скликав термінове засідання 36 дипломатичних представників у Раді ІКАО на 27 травня. Регулятор зауважує, що ситуація з примусовою посадкою літака компанії Ryanair у Мінську, можливо, є порушенням Конвенції про міжнародну цивільну авіацію. Та все ж таки в ІКАО кажуть, що не володіють необхідними повноваженнями для закриття повітряного простору в ситуаціях, пов'язаних з вимушеною посадкою літаків. А от глава МЗС Британії вже заявив про можливу причетність до інциденту Росії. Однак Кремль звинувачення відкидає. Тим часом Британія заявила, що працює із союзниками щодо скоординованої реакції, включаючи подальші санкції проти Білорусі. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».